Вітаю, шановну громаду, вітаю наших телеглядачів з Кременчука, Кременчуцького району, вітаю гостей міста. Це телекомпанія «Візит». Вже більш ніж місяць, а точніше 39 днів стоїть на своїй інформаційній вахті. Вчора в мене було трошечки часу, і я продивилася і попрочитувала деякі коментарі, і, чесно кажучи, здивувалася. І хочу з цього почати. Я зрозуміла, що наш народ розділився на два такі табори. Одні кажуть, давайте нам побільше новин, давайте нам побільше світлин, давайте нам побільше фото і відео. Інші кажуть, що ви таке робите? Не давайте відео, не давайте фото, не давайте навіть якісь там місцини нашого міста, бо ви нас спалюєте, ви ворогу зливаєте інформацію і таке інше. Я хочу запевнити всіх, ми, телекомпанія «Візит», інтернет-видання, програма «Плюс», «Телеграф», «Кременчуцька газета», представники цих видань кожного ранку, 39 днів. Зустрічаємося в адміністрації, у військовій адміністрації міста і району. Кожного дня, я повторюю, ми чуємо, ми пропускаємо крізь себе масу інформації. Ми розуміємо, що потрібно давати, що поки що не потрібно давати. Ми видаємо інформацію згідно з положенням, згідно з розпорядженням Нацради. Будьте певні, найголовніше, ми працюємо у правовому полі. Не сумнівайтесь у цьому, бо, приміром, телекомпанії «Візит» вже 30 років. І я вас запевняю, ми знаємо, як працювати, що давати і згідно з чим, відповідно до чого подавати інформацію. Якщо нас запитують, а як працює нині молокозавод, і ми наступного випуску розповідаємо, як працює молокозавод, то це не реклама молокозаводу, це потрібна і корисна інформація, така, як і інші інформації, які потрібні і корисні саме сьогодні, саме в цей момент, саме в нашому місті. Уся наша інформація є офіційною, вона узгоджена з військовою адміністрацією міста і району, тож можете не хвилюватися, якщо ми показали якогось майстра, який виготовляє їжаків у своїй майстерні, ми не злили якусь військову таємницю, але ми тим самим показали, як і чим живе місто, як працюють нині його мешканці, як вони себе почувають. Ми називаємо адреси, куди можна зносити необхідну, потрібну допомогу. Ми називаємо ці адреси, інакше просто немає сенсу наше життя, буття, наша робота. Тож тим, хто у кожному ліхтарному стовпі бачить шибеницю, я хочу сказати, будь ласка, заспокойтеся, все у нас буде добре, перемога буде за нами, інформаційна зброя в нас працює так, як потрібно, і тільки так. А зараз тримайте свіжий випуск новин на телеканалі «Візит». До речі, ще раз скажу вам, що ми наразі виходимо 4 рази на день – о 12-й, о 15-й, о 18-й і о 20:40. Це, знову ж таки, зрозумійте, максимум того, що ми можемо зробити, адже відео все ж таки потрібно обробляти. Тому, коли конче потрібна якась нагальна інформація, будь ласка, користуйтесь інтернет-виданнями. Це «Програма Плюс», це «Телеграф», це «Кременчуцька газета». Будь ласка, там теж інформація уся перевірена і офіційна, і достовірна, чесна, правдива, яка ще потрібна. Тримайте новинний випуск на телеканалі «Візит». Усе буде Україна, і ми переможемо. Вітаю вас. Як ви всі знаєте, минула доба для нас була не такою тихою, як ми звикли, що на протязі останніх 37 днів. Вчора було завдано ракетного удару по інфраструктурі міста Кременчука, а саме по нашому енергетичному об'єкту. Внаслідок чого виникла пожежа, наслідки якої пожежники ліквідують. На даний час інфраструктура цього об'єкта не працює. Йдуть роботи по ліквідації наслідків
катастрофи. Хочу зазначити, що внаслідок ракетного обстрілу жилі квартали міста Кременчуга і прилеглих населених пунктів не постраждали. Екологічні показники в місті Кременчуці в нормі. Питна вода відповідає нормі. На даний час жертв під час нанесеного обстрілу немає. Щодо постраждалих, буде інформація уточнена після ліквідації наслідків пожежі. Окрім пожеж, які були зафіксовані на промисловому вузлі, інших випадків пожеж не зафіксовано по всій території Кременчуцького району. Як ви бачили, спостерігати могли рано вранці вчора. З 6 години ранку величезні черги на наших заправних станціях були. Наше завдання просто зробити так, щоб пальне, яке потребує місто, село, було в наявності. І забезпечити безперебійну роботу не тільки об'єктів критичної нашої інфраструктури, а й продовольчих магазинів, і пересування наших громадян. Тому такі обмеження були встановлені. Поки що ці обмеження були встановлені самими заправними, скажімо так, менеджментом заправних комплексів, але в подальшому ми їх будемо регулювати. Щодо інших надзвичайних подій за останню добу. Вчора зафіксовано дві надзвичайні події, пов'язані з водінням автомобіля в нетверезому стані. Як ви всі знаєте, з вчорашнього дня дозволена торгівля алкогольними виробами, які реалізовуються в торгувальній мережі з 12 години до 6 години вечора. Якщо в місті Кременчук і Кременчуцькому районі будуть спостерігатися збільшення випадків водіння в нетверезому стані, перебування на вулиці в нетверезому стані, нами буде прийнято рішення щодо заборони торгівлі алкогольними виробами. Тому закликаю всіх віднестись відповідально і дозволи, які пом'якшують і спрощують всім життя, а саме торгівлі алкогольними виробами, щоб не спричинили нам великої біди. Вчора Самалюк звернулася відносно того, що з Кременчуцької центральної районної лікарні, яка там зараз по-новому називається, виселяють центр первинної медико-санітарної допомоги, в який входить 4 лікаря сімейника і 2 лікаря-педіатра. Вони якраз там 8 тисяч чимось чоловік обслужують, із них 6900 – це люди, які проживають в цьому мікрорайоні, мешканці міста Кременчука. Таке звернення відповідно надійшло вчора. Зараз ми його розглянемо і теж за результатами наради буде прийнято рішення. Якщо це необхідно буде зробити, ми видадимо наказ, щоб вони на період воєнного стану продовжили роботу. Якщо необхідності такої не буде, ми будемо розглядати питання щодо застосування їх, цих спеціалістів, на тій території, в тій сфері, де вони більш будуть корисні.